середмісті Черкас з'явилась рукотворна ковзанка. Залили її комунальники у сквері за обладміністрацією. Причому вже вдруге. А все через відсутність тривалих морозів. Поковзатись на льодовій арені просто неба мають змогу усі охочі. Місця вистачить на всіх, запевняють організатори. Площа ковзанки більше, ніж 1500 квадратних метрів. Але зимові катання не безкоштовні. Ціни для дітей та дорослих символічні, кажуть у дирекції парків. Спеціальним взуттям там обіцяють підсобити. Є ковзани від 28 до 46 розмірів, більше 100 пар.